Заді, ну, Саша, прикрий! Прикрий Маріка, Саша! Маріка! А, Саша, не тримай, не тримай! Романа за того Марчеліну, нападаємо на них! Мар'ян, забирай галстуки, не чекай, поки в тебе заберуть! Відстрибуйся! Є! Давай сюди, Марік! Тримай галстук! Так, Саша, в тебе галстук забрали. Та поставте ви чуєш? Чувак, він бешеный! Ми, чуєш? Ей! Ми не відкупляємо нічого, можете йти, все. І не робіть тут народу багато. Давай, Мар'ян, давай. Мар'ян, потім подивишся на то. Мар'ян, ти йому давай. Місці громади теж нападають. Саша, добре. Заді, заді, заді. Ей, Саша, піднімай, відкупляємо Тарік, ми з мамою. Ні, ні, ніхто не відкупляє нічого. Ми не купуємо, ми не купуємо. Так, а тепер я хочу зробити паузу і піти спитатися краєвого, чи можна об'єднуватися громадами, га? І що спитайся, чи можна тримати ту тему? Добре, добре, добре. Ні. Не купимо. Можна, щоб об'єднувались? З громадами, ми сказали. Так? О. Зря ви, пацани, так перші рвали. Добре, можна об'єднуватись. Ура! Ура! А то я згадую нормально. Стой, стой! Нападай! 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 Нападайте! Тарас, ну я взяв, ми черпнулися там, наче від нас. Дай свій галстук, швидко. А я кидаю. Дай, дай свій галстук, хто має з вас. Кидай. Дай мені. Головно витр. Мене. Що? Віддав, Міша. Мене воно, це будь ласка. Нападай. Є, добре. Все, віддав. Микола віддав. А тепер ті, хто охороняли тотеми! Вони зламали тотем! Все, мінус 10 балів! Хто зламав? Тотем на саплях тримався, вони його доламали. Хто? Франциско, Сіон. Франциско, мінус 10. Тарік, ми маємо ту тему, вони не крали ту тему, нас капець. Вони частинку ту тему не забрали, на два ту тему. Вон! Бачите, як я тебе сказав? На! На! Асистент!